Мешканці Печеніжинської громади придбали автомобілі для захисників. Щоб зібрати кошти на транспортні засоби, згуртувалися та усі разом організували різноманітні благодійні заходи. Нагадаємо, у Печеніжинській громаді з перших днів повномасштабної війни працює волонтерський центр. За цей час їм вдалося зібрати понад 60 тонн вантажів на понад 3,5 мільйони гривень. Маю честь вручити від вантажного автомобіля ключі, щоб він вам їздив і слугував. Хочу від імені батальйону, який виконує бойові завдання на сході, Печеніжській громаді і всім добродіям, які доклали хто кошти, хто свої сили і подарували нам такий чудовий автомобіль. Хочу вас запевнити, що він буде використаний для здобуття перемоги нашими воїнами, які вже показали себе доблесно від початку війни. Дуже радий і вдячний територіальній громаді, нашим мешканцям, меценатам, працівникам культури та спорту, які в різноманітний спосіб вишукували момент, як зібрати кошти для допомоги нашим Збройним силам України. Ми питаємо військових, і вони нам десь підказують, ставлять завдання, і нам вдалося придбати велику вантажівку, бус. Мікроавтобуси, такі малі вантажні автомобілі, вони являються більш такими мобільними, повнопривідними. Вони проходять такі тяжкі дороги. Такі дублі кабіни можна перевозити і особовий склад, і майно, і техніку любу. Те ж саме можна зачепити, буде ззаду підтягнути, там перевезти на інше місце розташування. Такі мікроавтобуси, які теж саме тут передається, він більш використовується для перевезення особового складу. Він більш такі мобільні, і вони більш юркі. Іде війна. Відповідно, техніка нищиться. Це, що закуповують волонтери, це є дуже великим таким вкладом для наших Збройних сил. І всі ми розуміємо, що мобільність наших військових, також можливість перевозити необхідний вантаж і озброєння, це надзвичайно потрібне. І ми ніяким чином не маємо права втомлюватися від допомоги Збройним силам України. Перемога буде тоді, коли ми всі будемо об'єднані. Ті, хто працюють в тилу, повинні робити також все заради перемоги.